Доброго ранку, 7 година, в ефірі телеканалу «UA Донбас», події, мене звати Аліна Ященко. Суха листва зі сміттям у Костянтинівці горить третю добу. Тліє вона на вулиці Пушкінській. Місцеві жителі кажуть, не можуть вийти на подвір'я. Валять без кінця листя, от це от все, це кожен рік відбувається, кожен рік, от це вікно не відкриєш. Це екологічно небезпечно, тому що, ви розумієте самі, взагалі наше місто таке забруднене, тому ми вважаємо, що це дуже погано. Наскільки небезпечне паління сухої листви в місті, дивіться у наших наступних випусках. 86 керманичів оштрафували за перевищення швидкості на Донеччині за допомогою трука. З ним патрульні працюють з 8 жовтня. В перший тиждень штрафи не виписували, водіїв попереджували усно. Такий радар на Донбасі один. Користуються ним поліцейські на трасі М14 Одеса-Мелитополь-Новоазовськ. Тему продовжить Ганна Котихова. Автомобиль Рено ехал со скоростью 41 км в час, пирса скоростной режим, пирса расстояние, на котором трукам считал данную скорость автомобиля. Патруль з трукамом сьогодні працює на виїзді з селища Мангуш. Через Мангуш проходить траса М14, на ділянці якій і ведеться фото- та відеофіксація. Зараз ми знаходимося ще в межах населеного пункту, тому тут найбільша швидкість, яка дозволяється, це 50 км на годину. І штрафуватимуть лише тоді, коли водій розженеться вже до 72 км. Швидкість автівок трукам фіксує з похибкою в 2 км. Якщо перебільшити на 20 км на годину, тоді вже штраф 255 гривень. Якщо водій перевищує швидкісний режим поза населеного пункту на 50 км на годину, то штраф 510. Ми вимірюємо як поза населеного пункту, так і у його межах. Задача наша – включити трука. Тут є певні настройки. Фамілія інспектора, кілометр, на якому ми знаходимося, номер вашого жетона і кілометраж, який дозволено їхати. Прибор включився. На приборі є крестик, який ми наводимо на транспортне средство. И прибор считывает его скорость при помощи лазера. Сейчас посмотрим, сколько будет ехать транспортная скорость. Вот данная скорость автомобиля Mercedes составляет 58 км в час. То есть он нарушает на 8, но при лишь ответственности мы его не можем, поскольку должна быть больше 20. Водій знімальної групи перевіряє роботу трукам на собі, від'їжджає від патрульних і розганяється. На спідометрі 80 км на годину. Трукам показує 89 км. Він може фіксувати порушення, саме щоб було чітко видно номерний знак транспортного засобу там, і так далі, тільки в гарних природних умовах, можна так сказати. Тобто, коли немає туману, коли градус не нижче 10 градусів морозу, тільки світловий час. Тому після, наприклад, 5-ї години вечора ми вже не можемо фіксувати це порушення, тому що в нас не буде доказів. Трукам фотографує та робить відеозапис. Коли ми наводимо прибор, я натискаю клавішу, спусковий крючок, зажимаю його. Він дає характерний звук. Вот, слышите, да? Этот звук говорит о том, что автомобиль сейчас ведется, то есть ведется фото-видеофиксация. До момента, пока он подъезжает на расстояние где-то 50 метров, делается определенный щелчок, либо выстрел, фотография. Эту фотографию мы и показываем правонарушителям в случае нарушения правил. После смены, да, трукам сдается в сектор IT, где инспектора сохраняют видео, сохраняют фотографии, фотографии данные прилагаются к постановлениям. Если водитель считает наши действия незаконными, эти фотографии прилагаются к материалам дела и направляются в суд. Це єдиний трукам на Донбасі. За три тижні роботи він зафіксував перевищення швидкості 86 разів. Щодо них патрульні склали постанови. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, події.
І до новин погоди. Синоптики прогнозують на Донеччині морози та мінливу хмарність. Вдень температура повітря прогріється до 10 градусів тепла. На Луганщині похмура погода, опадів не передбачається. Вдень плюс 10. На цьому у мене все. Більше новин на нашому сайті та у Фейсбук. Бажаю вам натхнення та тільки гарних новин. Наступний випуск подій дивіться о 8:00.